я вже трохи запутався. Тобто, постоїть питання, ніби з одної сторони це предмет служимо, нам вогнепальну зброю, потім вже виявили, що це вогнепальна зброя. Скажіть, протокол ви особисто писали? Я до слідчого звертаюся. Протокол чого? Протокол обшуку і вирушення. Речі, які ви тимчасово вивчали, ви виглядали? Вони виглядались під час проведення обшуку. І вам виписувалися, і виручку, вами безпосередньо? Ви подали клопотання по роз'ясненню. Вам, так? Ну. Тобто предмет схожий, який ви писали в... Давайте без пояснення. Я би хотів зрозуміти для себе. Це один, одна і та сама річ матеріального світу. Я вам поясню. Я не експерт. Я проводжу обшук, бачу предмет візуально. І виходячи з певних моїх знань, я усвідомлюю, що це предмет, який є схожим на зброю. Але я не експерт, я не можу дати висновок, що це дійсно є вогнепальна зброя. Я не можу брати на себе відповідальність, одразу писати в протоколі обшуці, що це є така-то, така-то. Я не роботу, я розумію порядок. Предмет схожий. Я розумію порядок. Це одна та сама річ матеріального світу. Так, це одна та сама річ. Більш сама запитання? На цьому так. Моя думка щодо цього листа, чи клопотання, чи ще якась, дуже втішений тим, що суд зразу звернув увагу на статтю 380 Кримінального процесуального кодексу, який передбачає можливість звернення з роз'ясненням змісту ухвали, ну, або судового рішення. Щодо можливості порядку виконання, тут не йдеться. В контексті статті 19 Конституції України, ну, слідчий не повинен був заявлятися з таким клопотанням, а суд його роз'яснювати без відповідної норми КПК України. Натомість, щодо змісту судового рішення, воно, ну, надзвичайно очевидне і зрозуміле, хоча я, як юрист, з певними позиціями правозастосовчої практики не погоджуюся, але не оскаржую, виконую, слідую норми КПК. Все досить просто. Є рішення, в якому описана бездіяльність слідчого, який не вчинив певні дії щодо накладення арешту на майно в строки зазначених зв'язку з цим. Статтею 303 і 169 зобов'язано його повернути ці речі. Якщо це одні ті самі речі, незалежно від того, як вони будуть називатися, чи які особливості і характеристики матимуть, як їх будуть називати експерти, не експерти, тому подібне, ви зобов'язані їх повернути. Та обставина, що в майбутньому ви декілька разів спробували, подавали клопотання про арешт цих тимчасово вилучених майна, і там в апеляції було задоволено арешт в одній одиниці, то, ну, це для нас ще питання самого змісту і обґрунтування того судового рішення. Це ніяк не міняє вашого обов'язку виконати судове рішення. Тим більше ви звернулися до питання з роз'ясненням до того, як була постановлена ухвала про арешт. Тому я для себе, і виходячи з норми КПК, не бачу можливості, щоб суд якимось чином іншим змінював резолютивну частину рішення, а тому просив би суд повернути це клопотання без розгляду, оскільки воно подано без дотримання вимог статті 380 КПК України. Іншого, ніж дуже чітко і прозоро написано в суді, в рішенні цього суду, яке проситься роз'яснено, ну, бути не може. Тому з врахуванням цього і того, що це все ж таки одне пішло майно, я прошу суд відмовити задоволення клопотання, а взагалі повернути його без розгляду.